Найбажаніша наречена Речі Посполитої, Гальшка Острозька, тричі виходила заміж. Але весь час нещасливо. Усі її чоловіки помирали, через що Гальшку називали чорною княгинею. Вона була багатша за польського короля, але статки стали для спадкоємиці заможного роду прокляттям. Після довгих років скитання Гальшка повернулася до замку в Острозі, де згодом вчинила самогубство. Силует молодої дівчини із розпущеною косою, що ходить по балкону, досі з'являється в замку. Бачать його ті, хто марнує своє життя.